сім. Шево, десь я вже бачив цей символ. Дай-ну погляну. Це гривня, а на ній символ влади князя тризуб. Тризуб? Хіба ж це не герб України? Сьогодні? Так, але у нього древня історія. Київській Русі! О, князь сьогодні сердитий, бо давно вже наказав ремісникам та писарям символ державної влади підготувати. Та нікому не вдається потішити князя. Це у всіх язичників є. У руських, у римських і навіть німецьких. Рано такий герб. У нас ще й класу робітничого нема. Зате воїнів скільки. Красиво, але якось просто. Може краще навіс начепити? А це ще що таке? А, це автопортрет. Ех, не те, все не те. І щоб не приносили митці Русі, нічого князеві до вподоби не було. Коли не можете ви мені догодити, піду я в ліс. Не покидай нас, сонцеликий княже, не залишай Русь матінку без захисту свого. Піду я в ліс до волхва, язичницького чарівника. Може, магія тут зарадить? Недобра слава ходила про волхва, що у лісі живе. Вірні слуги проводили князя з надією та страхом. І хіба що не хрестилися, але тоді християнства ще не було. Яке це місце моторошне? Може ми князя у дворі почекаємо? Злякався, малий. Хто злякався? Я? Ніколи! Втік, здається. Так ти то втік, але де ж тепер князь? Я думаю, він нас дожене. Доброго дня, старче. Чи не допоможеш мені порадою? Якщо буде на те моя воля. Бажаю я герб мати, і щоб була у ньому сила незвична. Сила різна буває. Тобі яка треба? Сила? Сила води, щоб небезпеку оминати. Сила землі, щоб на ногах твердо стояти. Сила вогню, щоб серце не охололо, і силу сокола, щоб непомітно та влучно ворогів розбивати. Жадібний ти на силу, князь, але ходімо. Подивлюся, яка ж сила у мене для тебе знайдеться. Волхв вислухав князя і погодився йому допомогти. Повів він князя та дружину на ритуальну поляну, де він магію творив. О боги руські, подаруйте мені символ княжої влади, щоб державу хоронив від небезпеки та недолі. І наповніть його силою землі вічної, вогню праведного, води стрімкої та силою сокола. Чарами та силами природи створив волхв сильний чарівний символ і подарував його князеві. Маєш герб та символ держави Руської. Буде віднині він тризубом називатися. Тільки пам'ятай, що тризуб охоронятиме державу від усіх завойовників. І навіть від тебе, князю, якщо забудеш свою присягу. Ось такий подарунок залишив по собі мудрий чарівник. І що, справді у тризубі така сила? Не знаю, але у ті часи, коли знак цей був втрачений, була Україна розділена та підкорена. Але ж це все лише легенда, хіба ні? Ще одна легенда повернулася. До зустрічі!